Ось трактор, довжина габаритна від переднього до заднього колеса по габариту 1,80 м. Рульове керування ось посадили досить низенько руль, щоб було зручно сидіти. Ремінь, ніяких роликів натяжних, нічого не треба, прямий привод іде. Від шківа двигуна на шків щеплення, стоїть захист, щоб ногу в ремінь в крайньому випадку не впихнути. Тормозна система на передні колеса жигулівські. Ступіці стоять перероблені, повністю йде рульове керування на передні колеса. На руль крутиться досить легенько. Ось такий получився трактор.